Мам, пап, мені срочно треба записатись на бокс, а то мене в школі обіжають, і я не можу дати здачі. Ну я навіть не знаю, папа що скаже? Дімка, та нахрен тобі той бокс здався? Піди краще на легку атлетику, вона тобі допоможе. Ну і що мені дасть та легка атлетика? Ну як це що дасть? Якщо хлопець буде сильніший тебе, ти завжди зможеш від нього втікти. А якщо він буде слабший, ти завжди зможеш його догнати. Мої однокласники ходять на бокс, і я хочу ходити на бокс. Не знаю, я проти боксу, йди на легку атлетику. Я тебе не буду слухати, я буду слухати маму. Мам, ну можна на бокс? Вітя, ти не міг себе захистити, тому що хоч Дімка навчиться себе захищати. Хай йде на той бокс. Ну дивись, це буде на твоїй совісті. Прийдеш з синяками, не плач мені. Можна, Дімка. Добре, дякую. A few moments later. Я вдома. Ой, та хватить вже. Ну слава Богу, ти прийшла. Допоможи. Дімка, що ти робиш? Як це що? Доказую папові, що бокс краще, ніж легка атлетика. Я завжди знала, що бокс краще, ніж легка атлетика. Ну що, відпрацюємо хук справа? Та кращий той бокс, кращий!